Це реальні історії сучасних дітей Донбасу. Вони бачили сльози, кров, вибухи снарядів. Їхні будинки і школи зруйновані. Як захистити травмовану психіку таких дітей? Про значення культури та про людей мистецтва, які вже сьогодні починають будувати новий Донбас, дивіться далі у випуску. Ми починали із трьох наших волонтерських фільмів, які об'єднані ідеєю того, як українці змінюються після Євромайдану. Гадаю, що нині в Україні можна спостерігати три феномени. Це феномен волонтерського руху, про добровольчий рух і про те, як українці стають громадянами. Ненависті нету, місті теж нету. Є правда. Ви стоїте зараз на цій землі, да? А хтось приходить і хоче поработити, захватити. За що? Чому? За те, що ми добра нація? За те, що ми всіх приймаємо? Тільки за це? За те, що якийсь Путін прийшов і забрав у нас Крим? Ні, так не буде. Якраз про це. І третій фільм «Де наш дім?» про те, як українці стають громадянами. Цей фільм – наша вдячність і наша кінематографічна відповідь тим хлопцям, які захищали і захищають нас. Багато хто з них уже вічно живі. Схід України, Донбас – складна і неоднозначна тема для висвітлення в мистецтві. Для кінорежисера Лариси Артюгіної це не просто матеріал для яскравого фільму. Для неї це саме життя, яке вона пропустила крізь власне серце і почуття. Її близьке знайомство із Донбасом розпочалось під час роботи для проєкту «Вавілон-13». Тоді вона з колегами знімала документальне кіно про трагічні події в Україні. Власне, завдячуючи кіно, і народилась громадська організація волонтерів «Новий Донбас». Мене діти, серце розірветься в них, у мене теж є діти. Отець Небесний, я прошу тебе о благодаті для ребят, які знаходяться зараз в плену. Боже, я молю тебя о том, чтобы ты дал им мужество. Я молю тебя о том, чтобы ты дал им терпение. Я молю тебя о том, чтобы ты дал им долготерпение. И я молю тебя о том, чтобы ты дал им веру. Абсолютно киношная история про Новый Донбасс. Абсолютно кіношна історія про Новий Донбас, тому що зародження і виникнення нашої організації було пов'язане безпосередньо з війною і моєю роботою кінорежисера, оскільки я знімала документальний фільм «Як ми стали добровольцями» і, відповідно, їздила на фронт. Це було кіноспостереження за добровольчим батальйоном «Донбас». Одного разу, коли я приїхала, до мене підійшов доброволець Артем Бутов і звернувся з проханням. Це було абсолютно нетипово, тому що добровольці нічого не просили. Він сказав, що у нього є мрія і просить допомогти здійснити цю мрію. А він мріяв лише про те, щоб діти у Миколаївці пішли до школи. На жаль, школа була розгромлена, а він саме там виріс і там працює його мама. Він прямо мене попросив: «Допоможіть мені відновити школу». Де він вираз, де працює його мама. Він прямо мене попросив: «Помогіть мені встановити школу». І волонтери взялись за відновлення школи номер 3 в місті Миколаївка. Але на цьому не зупинилися. Далі були і інші школи, які розташовані на прифронтових територіях Донецької та Луганської областей. Та найголовніше, акцентує Лариса, їхня волонтерська група – актори, художники, сценаристи, музиканти, драматурги, психологи – налагоджують живий діалог з дітьми. Адже саме вони більш відкриті до спілкування, ніж дорослі. Знаю. Можна даже, кого кисточки не хватає, дуже запросто, це дуже цікаво. Я сама завжди так рисую, посмотрите на мої руки, ми тільки що рисували. Наша філософія полягає у тому, адже ми впевнені, що побудувати нову Україну можливо тільки побудувавши новий Донбас. І відповідно, щоб це сталося, насамперед потрібно розмовляти з дітьми. Тому що тільки через дітей можна достукатися до сердець їхніх батьків. Ось таким чином народився наш волонтерський рух. От таким образом родилось наше движение волонтерское. Ти тут з Миколаївки бачив танки? І що, вони стріляли чи просто їхали? Стріляли теж. Спочатку в станцію, а потім... Пошли уже наши украинцы с силой.
Коли ми почали відновлювати школи, то, звичайно ж, моїм бажанням, як кінорежисера, було знімати. Але тим не менш у нас було кілька операторів, які знімали процес відновлення школи. Це була абсолютно волонтерська робота, і таким чином ми зняли фільм «Богданове щастя». На думку Артюгіної, будь-які прояви культури, мистецтва дають можливість спілкуватись, чути один одного, шукати спільні шляхи для творчості, яке здатне розкривати серця, виявляти найкращі якості дітей. І головне – повертати їх до мирного життя. От ці всі питання нам тепер вже не нужны. Ми показуємо діалог між мальчиками і дівчинками. Христинка Любченко створила дитячу кіностудію і знімала з дітьми фільм. А Оленка Макаренко танцювала, вчила дітей танцювати хіп-хоп. У нас був журналістський гурток, гурток живопису. Було багато людей мистецтва, культури, і хто що вмів, тим і займався з дітьми, паралельно фізично відновлюючи школу. Це було в Донецькій області. А у 15-му році ми вже поїхали в Луганську область, Станично-Луганський район. Там допомогли відновити три школи – у Нижньотеплому, у селі Плотина і Кондрашівці. Станиці. Принцип роботи волонтерів творчих професій – допомога жителям прифронтових населених пунктів у двох напрямках – гуманітарному і культурному. Саме таке поєднання найбільш ефективне, і вже сам фільм доводить, що діалог можливий за будь-яких обставин, каже режисер. У нас з'явився головний герой – Богданчик. Це хлопчик, якому виповнилось 7 років. Він за нами дуже пильно спостерігав, а згодом з нами і подружився. І він фактично став провідником цієї історії про те, що таке війна, як вони пережили війну. Тут приїхали волонтери. Хто це такі ці волонтери? І так, зрештою, з'явилася дружба між нами і любов. Свідомість пересічного українця. З нею треба працювати. Її необхідно змінювати, прагнути до кращого. Для цього Лариса з командою створюють такі фільми, які актуальні для дорослих і дітей з усієї України. «Богданове щастя» – саме такий фільм. Але автори роблять ставку на обов'язковому обговоренні після показу. Ми робимо дуже багато авторських показів по всьому світу, в Європі, в Америці. Ми не просто показуємо фільм. Для нас фільм – це дуже емоційний, глибокий привід поговорити, влаштувати дискусію з глядачами, авторами і, більше того, з глядачами різних поглядів із різних континентів. Ми прагнемо до того, щоб був одночасний показ. В Україні, наприклад, десь у Луганській області або з переселенцями. Ось у Вашингтоні у мене був саме такий досвід. Після сеансу ми обговорювали фільм «Богданове щастя». Для нас був дуже важливий прямий діалог людей з різними поглядами, з різних країн і з різними підходами. Людей з різними взглядами, з різних стран і з різними підходами. Фільм розповідає про трагічну долю нинішніх жителів Сходу України і про те, що війна ще не закінчилась. Проте він дає нам можливість стати більш людяними, усвідомити всю глибину чужого болю, вважає автор. Не випадково вчителі історії в українських школах хочуть показувати саме фільм «Богданове щастя». І ми його будемо обговорювати з дітьми. Це будуть авторські обговорення, якщо нам вдасться, то будемо робити телемости з різними містами, селищами і містечками України для того, щоб люди бачили один одного, щоб чули один одного і знаходили спільну мову. Зеленим рисовать, руку поднимаю. Следующие люди будут рисовать. Я ось нещодавно була у Білій церкві і у школі номер 15 показувала «Богданове щастя». Там я спілкувалася з дітьми. Я у них запитала, а що мені передати Богданчику? Ви подивилися фільм, де протягом всієї історії Богданчик мріє отримати український прапор. А наприкінці кінострічки ми йому даруємо цей прапор. Це одна з ліній. І я запитую, що йому тепер сказати? Як ви розумієте, що таке «Богданове щастя»? І дітлахи мені сказали, передайте Богданові, щоб він завжди залишався таким сильним духом і таким щасливим, тому що він справжній патріот. Психологи, які багато спілкуються з тими дітьми, котрі бачили війну, стверджують, що мистецтво здатне вилікувати незміцнілу, поранену психіку дітвори. Лариса Артюгіна із друзями-кіношниками започаткували ще один вид спільної творчості, на цей раз максимально наблизивши юних творців до професійної справи – самостійно підготувати і зняти власний ігровий фільм.
Розкажу о нашому чудесному проєкті, який ми робили. Я розповім про наш чудовий проєкт, який ми організували. Це літній кінотабір миру. Спільно з партнерами «Жовтий автобус» Слава Пілунський. Ми робили таке велике свято кіно. Відбирали дітей із прифронтової зони. Це Мар'їнка, Красногорівка, Станиця Луганська та ж Миколаївка. І тих, хто цікавиться кіно. Ми влітку привезли їх на море в Одеську область у Сергіївку, в цей табір. Протягом 2 тижнів навчали знімати кіно і разом з ними знімали кіно. Безумовно, ми допомагали. І була найкраща техніка, найкращий оператор. Вони працювали по-справжньому, вдень і вночі. Працювали по-настоящому днем. Вот она. Вот это дети наши. Це наші діти зняли в кінотаборі. Хоч трохи покажу, похвалюся. Барсук Продакшн представляє. Це хлопчик-переселенець з Луганська теж. Жила в Луганске 14 лет. И до начала военных действий я, моя мама и младшая сестра, мы выехали из Луганска. Добра така дівчинка, кмітлива. Що там казати? Золоті діти у нас, особливо ті, які пережили війну. Вони такі добрі, вони інші, вони стали дорослі. Перш ніж взятись до роботи, для юних творців спочатку організували попередні лекції та майстер-класи від відомих кінематографістів. Дівчата, молоді режисери, вони в мене були худруками. Ми домовилися, що у кожного від кінозагону був свій художній керівник. У кожного кінотряду був свій художній руководитель. Далі справа перейшла до практики і почалася найцікавіша в їхньому житті робота. Задача режисера – чітко тримати направлення. Діти придумували сценарії, вивчали ролі, знімали і монтували. Досвідчені дорослі тільки спостерігали, інколи допомагали, і спеціалісти навіть стверджують, що у новачків все було дуже професійно. Діти створювали свої кіногрупи – сценаристи, оператори, режисери, актори, звукорежисери. Організатори звертають увагу на те, що це не була гра в кіно. Фільми знімалися і монтувалися на професійній техніці, навіть був квадрокоптер. У підсумку висока оцінка профі. Короткометражки юних дебютантів на тему снів синього птаха вийшли дійсно цікавими та різноплановими, гідними уваги широкої публіки. Вони зуміли зробити 4 чудових фільми. І це був такий дуже яскравий досвід, тому що в цей час вони ще вчилися на майстер-класах з питань миротворчості. І це було доволі складно для дітей. Це було досить складно для дітей, але вони молодці. Вони нам говорили, тільки не треба нас жаліти, навпаки, давайте разом щось робити, а не співчувати, які ми бідні, нещасні, що пережили війну. Діти дуже сумують один за одним, особливо вимушені переселенці, і дуже хочуть миру, каже Лариса. Але вона впевнена, що з ними потрібно говорити про війну, вислуховувати і пояснювати. Адже діти живуть у цій реальності. То, що ми побачили в лагері, в кінолагері, це... Те, що ми побачили в кінотаборі, це бажання і потреба дітей розібратися і говорити про цей конфлікт. І коли приїхала Юлія Харашфілі з Тбілісі, а вона фахівець з питань миротворчих операцій і створювала табори миру з абхазькими, грузинськими дітьми, вона їм розповіла про те, що ось така вона реальність. Ми живемо у конфлікті вже 20 років. Це дуже вплинуло на наших дітей. У них раптом пропав пафос трагедії. Вони зрозуміли, що вони не єдині. На жаль, так буває, так відбувається. І що є вихід з цієї ситуації, це не безвихідь. К сожалению, да, вот так буває, так происходит. І що є інші діти у світі, які так само переживають. І вміння вийти з конфлікту. Стратегії виходу з конфліктів були дуже затребувані. Вміння вийти з конфлікту, стратегії виходу із конфліктів була дуже востребована. Але найголовніше, каже Артюгіна, діти не просто дізнались про секрети дивовижної кінематографічної професії. Вони зрозуміли набагато важливіше для себе. Немає різниці між Сходом і Заходом України. Це тільки міфи, які завдяки їхній дружбі розвіялись як мінливий синій дим над безкрайнім морем.
Для нас дуже важливо через кіно встановлювати саме той прямий зв'язок від серця до серця, від очей до очей. І тому підтримка документального кіно, створення документальних фільмів, їхнє розповсюдження, поширення та донесення до глядача – це та робота, яку робить громадянське суспільство, кінематографічне, українське. І яке щосили потрібно підтримувати. Дом – це сім'я.